вітаю. Да. Я надію, що ця співпраця буде продовжуватись. І я думаю, що нам буде цікаво. Ми робимо одну справу, працюємо на благо лісу. Ми на благо українського лісу, ми на благо польського лісу. Я думаю, що у нас в майбутньому все буде гарно складатися. Я вам дякую. Да. Ми теж дякуємо. Постараємося запросити і показати, як то... Наші підприємства в області є в основному бюджетоутворюючими. Ми до всіх рівнів бюджетів за цьому році вже сплачено біля 130 мільйонів. За прошлий рік у нас було сплачено, по-моєму, біля 200 мільйонів, так? Усіх податків до всіх рівнів бюджетів. Розказують наші там спеціалісти, многі, що можна проводити там активісти, особливо у нас проявляють, скажімо, заботу про ліса. І вони розказують, що можна біологічними, хімічними методами боротися з цим корником. А ви як вважаєте, є біологічний чи хімічний спосіб для того, щоб обробити насадження хвойне, щоб його вбити, цей корінь? Єдиною методою – звичайно дерева і виріш. Тільки вирізати і вивезти те дерево, яке вже заражене. Найскутечніше то є звичайно цього корніка в лесі і вивезти 3 кілометри від лесу, щоб він з повротом не вручив. Вони навіть накривають сітками те дерево, яке навіть вже зрізане, але найкраще вони рахують, що це треба його відвести мінімум 3 кілометри від лісу, щоб він назад не вернувся туди до лісу. Говорили ми і про середню заробітну плату, і про кількість працюючих, і про площу лісів, і про наші об'єми. 20 років, як ми створені, маємо 10 лісгоспів, 42 лісництва. Ну, у вас надлісництво, я так зрозумів, так? Сьогодні ви бачите і це приміщення, і цей двір. Це зроблено за ці роки. Десь подібно, так як ви бачили, ви працювали вчора і сьогодні, напевно, були в Романівському нашому лісгоспі. Ви бачили, як ведеться лісове господарство. Якщо хоче о проблеми власне з вичинком дерев, то так само маємо в Польщі, бо недавно мали в Пущі Białowieskiej. Якщо говорити про проблеми, то також і в Польщі є проблеми з тим самим короїдом. В одному із наших надлісництв теж згинуло багато дерев саме через цього жука-короїда. Раніше так само було. Ці реформи не так і швидко впроваджувалися, як і тут в Україні. Але в 91-му році конкретно взялися за той закон, написали обов'язки і права тих же лісничих і робітників, які мають відношення до того господарства. І до цього часу той закон діє. З часом там якісь такі зміни косметичні відбуваються, але найголовніше – записане в тому законі. Хто що конкретно має виконувати, які має обов'язки і завдання. Але генерально маємо таку уставу в лесах, яка від понад 20 років нам регулює всі праці в лісі, які маємо. В 91-му році została ухвалена.